демонтувати чи реконструювати. В середмісті столиці розгорівся конфлікт щодо оранжереї під назвою «Квіти України». Споруду звели на початку 80-х років в стилі модернізму, а сьогодні на її місці хочуть збудувати сучасний офіс-центр. Мітингувальники прорвались на будівництво і зупинили демонтаж. Більше про це в сюжеті Наталії Ткачук. Оранжерея «Квіти України», більш відома як будинок, завитий виноградом, вже третій день поспіль збирає біля себе активістів. Вони виступають проти знесення архітектурної пам'ятки, виконаної в стилі модернізму. Раніше це був навчально-методичний павільйон з магазином, оранжереєю та дослідницьким центром. Там продавали рослини, відбувалися виставки, були майстерні та конкурси флористики. Останні 10 років приміщення орендував супермаркет. Новий забудовник, який викупив оранжерею у 2020 році, планує звести на її місці сучасний бізнес-центр з паркінгом. Громадськість обурюють такі плани забудовника. Вранці понеділка тут почали рушити будівлю у нас на очах. Містяни знесли забор, щоб прорватися на територію, заблокували техніку. І з того моменту ми не покидаємо територію забудови, щоб не дати техніці запрацювати знову і добити цю будівлю. Активістка наголошує, що люди не проти розміщення офісу у будівлі. Вони лише хочуть зберегти споруду у її первісному вигляді, бо вона є частиною історії України. Новий фасад нависадиме над дорогою і руйнуватиме історичний ансамбль вулиці Січових Стрільців, кажуть активісти. Наша головна мета, аби будівля зберегла свій першопочатковий стан фасаду. Це дуже важливо. Розуміємо, що немає сенсу, аби така класна будівля не використовувалась громадою. Разом з тим, якою б не була її функція, є дуже важливе збереження автентичних архітектурних форм, як, власне, цей каскад, який було понівечено нещодавно. 17-річна Міла на момент початку знесення фасаду гостювала у бабусі за містом. Щойно почула про демонтаж, відразу ж приїхала на місце подій. Дівчина каже, їй не байдуже, що відбувається у рідному місті. В Києві зараз дуже багато зносять історичних будівель, і обличчя Києва, воно просто знищується і будується типові офіси скляні. І це дуже боляче дивитися, як вся твоя історія, історія твоєї країни просто знищується. Український модернізм, він особливий. Аналогів в світі, такої будівлі вже не буде. Для Павла, жителя сусідньої вулиці, оранжерея «Квіти України» має особливе значення. З нею в хлопця пов'язані спогади дитинства. Я, як зараз, пам'ятаю, 10 років тому я купував на день народження мамі тут вазон, досить він в мене стоїть, і це дуже символічно. Активісти вже подали заяви до Міністерства культури і в Департамент охорони культурної спадщини щодо надання будівлі охоронного статусу. За збереження оранжереї виступив і міністр культури та інформаційної політики. Олександр Ткаченко опублікував у Фейсбук допис на знак підтримки дій мітингувальників. Роботи з демонтажу будівлі «Квіти України» необхідно негайно зупинити. Солідарність з позицією громадськості. Допоки є сумніви щодо законності містобудівних умов і обмежень, початок будь-яких будівельних чи демонтажних робіт є неправомірним. Тим часом представник правоохоронних органів привіз ухвалу Шевченківського райсуду і зачитав її активістам. Тільки що було оголошено ухвалу Шевченківського районного суду про накладення арешту на зазначене будівництво. Якщо говорити простими словами, то заборонено вчиняти будь-які дії на момент проведення досудового розслідування. Будувати, відновлювати, реконструювати. Забудовник у коментарі телекомпанії «Правда тут» щодо інциденту наголосив, що вони є законослухняним суб'єктом правовідносин, а тому негайно припинили проведення підготовчих робіт та вивели техніку з території будівельного майданчика по вулиці Січових Стрільців, 49. У спілці архітекторів України провели засідання щодо будівлі «Квіти України» і вирішили наполягати на відновленні. Майже одностайно вирішили, що будівля має зберегтися в такій архітектурній формі, яка вона є. Протокол з цим рішення буде переданий адвокатам, який буде захищати авторське право. Наразі активісти залишаються чергувати біля будівлі «Квіти України» цілодобово. Кажуть, будуть стояти, допоки з будівельного майданчика не приберуть техніку. Наталія Ткачук, Олександр Хан. Новини «Правда тут».